отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Сімнадцята година столиці України, і час новин продовжується на п'ятому. Проаналізували останні російські удари та ефективність повітряних сил. Президент провів засідання ставки головнокомандувача. На засіданні були присутні командувачі основних напрямків, представники Генштабу, Міноборони, Мінстратегпрому та Мінцифри. Головна тема – протиповітряна оборона та власне виробництво зброї. Говорили також і щодо забезпечення підрозділів снарядами та дронами на фронті. До 3 зросла кількість загиблих через вчорашній ракетний удар по Хмельниччині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Зранку виявили тіло чоловіка 55-го року народження. Пошукові роботи завершені. За уточненими даними, напередодні силам ППО вдалося збити 3 ракети над областю. Крім 3 жертв удару, ще 2 людей поранені. І кількість жертв через ракетний удар по столиці 29 грудня зросла до 33. Під час демонтажу зруйнованих конструкцій на складському приміщенні в Шевченківському районі знайшли ще одне тіло. Про це повідомив керівник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Нагадаю, 29 грудня армія РФ завдала масованого ракетного удару по Україні. Били по соціальній і критичній інфраструктурі. Війська протиповітряної оборони України знищили 27 ударних дронів та 87 крилатих ракет. 2 літніх людей ушпиталили з пораненнями на Харківщині минулої доби. Московити атакували, зокрема, Куп'янські та Чугуївські райони. Пошкодили оселі, господарчі споруди. Із реактивних смерчів ворог вдарив по селищу Великий Бурлук. Там понівечені будинок культури, склади і зерносховища. Вночі під обстрілом ворога опинився марганець, що на Нікопольщині. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, загиблих та постраждалих немає. Проте пошкоджені 5 багатоповерхівок та 2 автомобілі. Жодного бійця Азову не повернули під час останнього обміну. Це був найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін військовополоненими. Україна повернула додому 230 своїх військовослужбовців та цивільних. Нині у російському полоні перебувають ще 900 захисників Маріуполя, які 86 діб в надлюдських умовах без їжі та ліків билися в оточеному окупантами місті. Чому не міняють азовців? Далі сюжеті Марти Шакули. Повідомлення 17 травня він написав ще з заводу «Азовсталь», що в нього все добре, довго не буде зв'язку, але дійсно все добре, не хвилюйся. Це було останнє повідомлення від сина. Відтоді про Артема жінка нічого не чула. 23-річний хлопець – боєць Азову. Разом із іншими захисниками Маріуполя 20 травня 2022-го вийшов з території заводу. Я не знаю, де моя дитина, я не знаю, що з ним, я не знаю, в якому він стані. Єдине, що ми можемо дізнатись про них, це від обмінених. На жаль, вже з травня місяця. Обміну саме азовцями не було. Разом зі своїми побратимами у полоні Артем перебуває 19 місяців. Де саме утримують азовців, достеменно невідомо. Час перебування в полоні він збільшується, а умови, які там є, вони ніяк не задовільні. Тобто там в будь-якому випадку відсутня будь-яка медична допомога, харчування. Ми знаємо про факти тортурів, ми знаємо про факти смерті полонених. І це різні випадки. Це або тортури, або не витримує здоров'я, або погіршується стан здоров'я якимись хронічними хворобами. Для росіян Азов – найбільший ворог. Військовослужбовців бригади найчастіше засуджують до 20 та 25 років позбавлення волі. Обмінювати азовців окупанти не хочуть. По ним завжди дуже набагато складніше домовитись, тому що це боєздатний підрозділ, це люди вмотивовані. І росіяни це розуміють, що хлопці, які повернуться з полону, їх віддати, це насправді дуже сильна, так би мовити, група людей, яка вмотивована піде на фронт. Україна понад усе! Це найбільший від початку повномасштабного вторгнення обмін військовополоненими. Україна повернула додому 230 військових і цивільних. Серед них жодного азовця. Нуль!
Саме стільки бійців 12-ї бригади спеціального призначення «Азов-НГУ», які стояли в авангарді Сил оборони України в боях за Маріуполь, повернули сьогодні з полону під час найбільшого обміну з моменту повномасштабного вторгнення. Понад 900 бійців, на чиїх плечах лежала оборона півмільйонного міста, з яких більше половини отримали поранення і до яких у полоні найжорстокіше ставлення – забуті та досі в руках ворога. Керівник головного управління розвідки Міноборони пояснює, Росія категорично відмовляється міняти азовців і маніпулює чутливою для України темою. Як Росія веде свою звичну гру, вона намагається розіграти карту, скажімо так, соціально складних в їх розумінні верств нашого населення, до яких можна віднести питання Азову, тому що натягнуто дуже сильно це питання, в суспільстві приймається дуже болісно. І вони мріють про те, що гра на цій тематиці дасть їм якусь користь по дестабілізації нашої країни. Великий обмін, який відбувся на початку нового року, перший за останні півроку. Кожен обмін – це як окрем, не як, а це є окрема операція, суто операція. Це не має нічого спільного, там, скажімо, з якоюсь юридичною роботою чи роботою якихось громадських організацій. Рідні захисників Азовсталі чекають кожного обміну з надією, що у списку тих, хто повернувся, будуть їхні чоловіки, батьки чи сини. Щонеділі вони виходять на вулиці міст України з акцією на підтримку військовополонених «Не мовчи, полон вбиває», щоб нагадати усім, Росія в нелюдських умовах утримує українців. Такі акції відбуваються і за кордоном. Хлопці, які знаходяться в полоні вже 20-й місяць, ми хочемо, щоб вони були вдома, щоб ці судилища, ці катування зупинилися і нарешті були обміни. Нарешті Росія почала повертати своїх полонених, а ми почали повертати своїх. Марта Шикула, «5 канал». Міністерство оборони розірве всі договори з скандальними Гринкевичами. Про це повідомив заступник міністра оборони України Віталій Половенко під час прес-конференції. Стосовно на Міністерство оборони, яка позиція кейсу Гринкевичів? Ну, позиція та, що після публікації статті, те, що у нас висвітлено було засобом масової інформації, Міністерство оборони було відразу прийнято рішення стосовно розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено. Нагадаю, Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження щодо Ігоря Гринкевича. Його компанії виграли 23 тендери на постачання Міноборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Проте одяг для Збройних сил мали постачати будівельні компанії львівського бізнесмена. Звісно, форму не шили, а перекуповували і продавали армії з накруткою. А наприкінці минулого року бізнесмен хотів дати хабар ДБР в обмін на повернення майна. Проте його затримали. Невідомі дрони «Камікадзе» атакували російське місто Орел. Джерела 24-го каналу кажуть, що це спецоперація української розвідки. Про наліт невідомих безпілотників повідомив губернатор Орловської області. Бідкався, що БПЛА атакували кілька об'єктів у місті. Російська ППО прогавила одразу два безпілотники. Один поцілив у резервуар для палива підприємства «Орел Нафтопродукт», а інший спричинив загоряння на території комплексу «Орел-Енерго». У місті зафільмували стовп диму. Пожежу то вдалося локалізувати. Співрозмовники 24-го каналу заявили, ОРЛ атакували дрони українського виробництва. Головному управлінню розвідки в цій операції допомагали Міністерство цифрової трансформації, а також Український фонд «Повернись живим». Попри морози, московитам на фронті дуже спекотно. Цього разу Збройні сили змусили ворога засмагати на Авдіївському напрямку. Як повідомляють українські бійці спецпідрозділу «Омега», наші дрони влучним ударом знищили російську важку вогнеметну систему залпового вогню «Сонцепьок». Це озброєння здатне вивести із ладу легкоброньовану і автомобільну техніку, а також руйнує будівлі та укріплення. Помста за «Київстар». Частина Москви залишилася без інтернету та телебачення. Про це повідомили РБК, посилаючись на власні джерела. Кажуть, що хакерське угрупування, можливо, навіть за підтримки СБУ, зламало московський інтернет-провайдер M9.com і знесло його сервери. Видалили 20 терабайтів даних, зокрема офіційний сайт компанії, сайти філіалів, поштовий сервер, сервіси кіберзахисту. Крім того, вивантажили понад 10 гігабайт даних з поштового сервера та клієнтів.
клієнтських баз компаній. Завдяки нашим гакерам вони вже у вільному доступі. Як розповіли джерела виданню, це була лише розминка перед чимось більш масштабним, що й стане серйозною помстою за українського оператора. Уламки ракет, перельоти та сирени повітряної небезпеки у російському Білгороді видалися вже звичними і досить гарячою минулої ночі. Місто вкотре здригалося від вибухів. Тамтешні соцмережі рясніють панічними повідомленнями. Місцеві мешканці, вочевидь, нічого не навчилися, тому активно фільмували роботу горезвісної російської ППО. Оперативні служби бравурно заявили про збиття десятка ракет. Однак містянам від цього не легше. Білгород ці повідомляють і про приліт у середмісті. Пролетів півкраїни, недосяжний для зеніток і може стати серйозною проблемою для протиповітряної оборони. Росія начебто почала застосовувати шахеди з реактивними двигунами. Про збиття першого такого повідомив військовий експерт та блогер Сергій Безкреснов у БПЛА нового типу китайський двигун. А от виготовили його найімовірніше в Ірані. На нову загрозу для українського неба відреагували у повітряних силах. Ганна Рибалка далі. Українська протиповітряна оборона, ймовірно, вперше збила шахет з реактивним двигуном. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі військовий експерт та блогер Сергій Флеш Безкреснов. На території України був збитий перший шахет 238 з реактивним двигуном. Двигун китайський долетів до середини країни. Ішов зі швидкістю понад 500 кілометрів за годину. Не думав, що вони так швидко з'являться в нас. Нещодавно його Іран вперше показав на виставці. Військовий експерт наголосив, раніше оборонці мали сумніви, чи здатен такий шахед літати по всій країні. Тепер це підтвердилося. Начинка реактивного шахеда має звичайну навігацію, яка є в шахедах 136. А от швидкість значно вища. Головно, мобільні групи з зенітками, за словами Безкреснова, не впораються з такою ціллю. Знешкодити її може ПЗРК, наприклад, ОСА, ІГЛА або СТІНГЕР. Звук такого БПЛА нагадуватиме вже не мопед, а літак. Ймовірно, цей незвичний дрон іранського виробництва. Якщо Росія почне масово застосовувати ці реактивні шахеди, то це ускладнить роботу ППО. Адже шахед 238 летить швидше. Утім, поки що ознак системних нальотів таких реактивних БПЛА немає, вважає військовий аналітик проєкту Deep State Роман Погорілий. Очевидно, що росіяни шукають способи, якось збільшувати цю ефективність своїх обстрілів. Вони шукають, вони розробляють, вони шукають щось більше, тобто вони хочуть і далі продовжувати війну, і в першу чергу вони ж ними знищують цивільне населення, тобто вчиняють терористичні акти. Попри це, в повітряних силах не змогли підтвердити збиття реактивного шахеда. Речник командування Юрій Ігнат в етері 5-го каналу повідомив, доказів щодо знешкодження саме цього виду поки немає. Водночас заявив, дрони з реактивним двигуном дійсно можуть летіти на 500 і більше кілометрів. Така повітряна ціль більше схожа на міні-ракету. По суті, це міні-крилата ракета, тому що параметри польоту і дальність польоту, так, можна говорити про те, що це, власне, такий тип озброєння можна прирівняти більше вже до ракети, тому що реактивний двигун, далі блок управління, там який йде він по GPS-навігації, звичайно, як звичайний шахет з поршневим двигуном. Є у такого шахеда і мінуси. Реактивний двигун стоїть на цьому, зменшує, вірніше, корисне навантаження, тому що потребує і багато пального він, і сам двигун реактивний значно потужніший і важчий. Реактивний шахет 238 навряд чи буде застосовуватись масово, кажуть в повітряних силах, адже він дорожчий і складніший у виробництві, на відміну від шахеда 136. Де і скільки саме збили БПЛА з реактивним двигуном, військові тримають у таємниці, адже цим може скористатись ворог. Ганна Рибалка, 5-й канал.
Російської виставки про тимчасово окупований Маріуполь в Італії не буде. Про це повідомив представник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. За його словами, мерія італійського міста Модена відкликала дозвіл на проведення заходу. Ніколенко подякував мерії та українцям в Італії, які не дозволили ввести в оману італійське суспільство щодо наслідків російських злочинів. Нагадаю, 20 січня росіяни анонсували в Італії виставку-конференцію про так званий розквіт Маріуполя під російською окупацію. У описі до виставки росіяни називають окупований Маріуполь символом народного повстання на Донбасі проти київської хунти та містом мучеником. І, звісно, зовсім не згадують про те, що окупанти вбили у Маріуполі десятки тисяч українців, а саме місто розбомбили. Білий Дім обговорив з американською оборонною індустрією допомогу для України. Про це повідомляє агенція Reuters. Говорили про забезпечення Києва інноваційним американським обладнанням. Йшлося, зокрема, про технології розмінування, безпілотники і засоби боротьби з дронами. Зустріч тривала 5 годин. Скликав її радник президента США з питань нацбезпеки Джейк Саліван. На розмові були присутні представники провідних компаній військово-промислового комплексу США, зокрема компанії, що спеціалізуються на оборонних комп'ютерних системах, виробництві безпілотників та виявленні і знищенні дронів. Один із посадовців Білого Дому заявив журналістам, що головна мета зустрічі – допомогти Україні подолати ключові технологічні виклики, що гальмують прогрес на полі бою. Україна потребує більше зброї. Канцлер Німеччини закликав Євросоюз активізувати підтримку Києва в новому році. Заявив про це Олаф Шольц на зустрічі з прем'єр-міністром Люксембургу. Нарікає, що актуальні плани поставок недостатні, хоча оборонну допомогу Україні підтримує більшість членів ЄС. Канцлер зауважив, саме цього року Європа має міцніше згуртуватися навколо України, оскільки Альянс виступає на боці свободи, міжнародного права та спільних цінностей. Додав, що німецька підтримка України цьогоріч суттєво зросла. На 2024 рік уряд заклав 8 мільярдів євро військової допомоги. За цими показниками Німеччина поступається лише Сполученим Штатам. Яким би значним не був внесок Німеччини, його одного буде недостатньо, аби гарантувати безпеку України в довгостроковій перспективі. Я закликаю наших союзників у Європейському Союзі також активізувати свої зусилля на підтримку України. Нині ж заплановані більшістю країн ЄС поставки озброєння є занадто малими. До саміту Європейської Ради, який відбудеться не пізніше 1 лютого, ми повинні мати якомога точніше уявлення про те, який конкретний внесок наші європейські партнери зроблять на підтримку України цього року. Угорщина готова розблокувати 50 мільярдів євро для України, але лише за однієї умови, повідомляє про це видання «Політико». Будапешт вимагає щороку переглядати фінансування, тобто пропонує поділити один великий пакет на 4 менші. Щорічно Україна отримуватиме по 12,5 мільярдів євро, однак нові транші доведеться щоразу погоджувати на рівні ЄС. Це надало б Орбану додаткові важелі впливу, вважають у виданні. Угорський прем'єр зможе тиснути на лідерів Європи. Свою позицію Будапешт представив на зустрічі бюджетних експертів у п'ятницю. Документ нині направили до Ради ЄС, але зміна риторики не переконала європейських дипломатів. Пропозиція викликала сумніви в експертних колах. Переконані, Україні бракуватиме впевненості у тривалій підтримці з боку ЄС. Чи дозволять Дональду Трампу вдруге претендувати на крісло президента? Сьогодні Верховний суд Сполучених Штатів розгляне апеляцію Трампа щодо усунення від участі у праймеріз. У грудні Верховний суд Колорадо заборонив Дональду Трампу брати участь у внутрішніх виборах республіканської партії у цьому штаті. Таке рішення Феміда ухвалила через причетність Трампа до штурму Капітолію 6 січня 2021 року. Тепер слово за Верховним судом США. Якщо екс-президент програє справу, це поховає його шанси знову стати главою Білого Дому. Адвокати Трампа всі звинувачення відкидають, а сам політик називає рішення, що про його виключення із виборчих перегонів, переслідуванням. Вердикт у справі Верховний суд США повинен оголосити до 5 березня, так званого супервівторка. Саме цього дня одночасно відбудеться найбільша кількість праймеріз у Штатах, включно із Колорадо.
Він втратив ногу на війні, але не жагу до життя. У Національному реабілітаційному центрі «Незламні» після тяжкого поранення відновлюється 29-річний боєць батальйону «Вовки да Вінчі» Василь Гриценко. Своїм стрімким відновленням він дивує фізичних терапевтів та надихає інших пацієнтів центру перемагати свої травми. Як відбувається відновлення бійця – далі у сюжеті. Мотивацією та незламним духом військового Василя Гриценка у реабілітаційному центрі захоплюються усі. Василю знадобилося лише 3 дні, аби встати з крісла колісного, на якому пересувався після ампутації, та опанувати бокс на одній нозі. Та не знаю, якось став просто напроти мішка, почав відпрацьовувати, воно якось собі йде, я не знаю, ну... Я не відчуваю особливо різниці, тільки, звичайно, що я втомлююсь швидше, тому що забивається більше ікра. 29-річний воїн Василь Гриценко із селища Іванків, що на Київщині. Він – один із засновників молодіжного патріотичного руху «Гонор». Від початку Великої війни Василь разом з іншими активістами руху одразу став на захист країни. Згодом потрапили до одноіменної штурмової роти у складі батальйону «Вовки да Вінчі», що нині носить ім'я загиблого комбата Дмитра Коцюбайла. Зрозуміло, що це повністю наша людина і що ми хочемо воювати під його началом, скажімо так. І ми от оформились в ССО і почали відразу виконувати бойові завдання. Запам'яталося те, що він вів себе як справжній командир в будь-якій ситуації. Тобто він максимально сильно переживав за свій особовий склад. Коли він йшов на завдання, в нього не було абсолютно ніякого мандража, нічого, він був холоднокровний. У липні торік під час штурму ворожих позицій Василь потрапив у засідку та був тяжко поранений. Куля влучила у ліву ногу. Воїн пробув із накладеним турнікетом понад 3 години. Отримав 2 там чи декілька куль в свій автомат і намагався поремонтувати його, або зрозуміти, робочий він чи не робочий. Під час цього прилетіла куля мені в стегно. Я продовжував роботу з автоматом, там близько 5 хвилин, я вже не пам'ятаю. Зрозумів, що ну, немає сенсу, вже я нічого не зроблю. Він зломаний, подивився на ногу, і там мала місце масивна кровотеча, тому що все повністю було в крові, всі мої штани. Евакуювала Василя подруга, керівниця медичної служби Аліна Михайлова. Дорогою до стоп-пункту медикиня влила Василю 0,5 літра крові. З великим захопленням я особисто стежу за його успіхами. І я впевнена, для багатьох людей він сьогодні є певним лідером і наставником. Навіть ось не тільки ми говоримо про фізичну сферу, да, бо це ж зовсім не про це. Це про волю, це про витривалість, це про ось цю загартованість. Поранену ногу бійцю зберегти не вдалося. У харківській лікарні її довелося ампутувати. Нині у Львівському реабілітаційному центрі «Незламні» Василь отримав постійний протез та опанував ходьбу. Але будеш мати більше стабільності. Тут зеро. Складність, як я казав, полягає в невеликому важілі. Тобто йому складно керувати коліном, складно керувати загалом протезом через те, що є м'які тканини, всередині кістка, і та кістка, тій кістці важко передати рух на протез через її дужину. Вдома на Василя чекає 4-річний син Олег. Воїн вже не може дочекатися зустрічі. Тож, каже, тренуватиметься наполегливіше, аби швидше відновитися та обійняти свого синочка. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Застерягли в Кучугурах посеред дороги. Понад 20 автомобілів витягли із снігових заметів рятувальники протягом минулої доби на дорогах Кіровоградщини. Для буксирування транспортних засобів довелося залучати важку спецтехніку. Наразі проїзд обласними трасами відкритий в усіх напрямках. Втім, на деяких відтинках доріг рух автотранспорту ускладнює, вжеледиться. Тож на автомагістралях цілодобово чергує снігоприбиральна техніка. На посипання автошляхів дорожні служби вже використали понад 1000 тонн протиожеледу. Матеріалів. Через складні погодні умови в області оголосили жовтий рівень небезпеки, а водіїв закликають не втрачати пильності за кермом.
Нами було вилучено 21 автомобіль, у яких перебувало майже 30 осіб. Три рази також виїздили на прибирання аварійних дерев, які впали чи то на проїжджу частину, чи то на тротуар. Усього від головного управління ДСНС в області було залучено 94 чоловіки особового складу і 27 одиниць техніки. І надалі продовжують надходити виклики. І зараз наші хлопці теж працюють, надають допомогу людям. Ну, залишається відкритим питання забезпечення проїзду по території Бобринецької територіальної громади, де обледенілі гілки дерев на автомобільній дорозі загального користування місцевого значення О120-102, це Бобринець-Витязівка-Фідіївка, створюється суттєва загроза безпечному проїзду. Зокрема, це стосується великовантажних автомобільних засобів. Дерева обледенілі і вони нависають, крона дерев нависає на автомобільну дорогою. 20 метрів дороги, вкриті суцільною кригою. Вранці в Києві перекрили рух Оболонською вулицею. Під асфальтом прорвало трубу. Щоб її полагодити, комунальники тимчасово перекрили шлях. Інженери Київводоканалу припускають, що через похолодання у трубі підвищився тиск. Ремонтні роботи планують завершити впродовж доби. Прорвало, вирвало асфальт. Перекрили, зараз будемо вскривати і копати, ремонтувати, зчиняти порив. Метрів 8 продольних треба буде розрити, подивитися. Там, де підняли асфальт, там воно десь тріщина або перелом прямий. Тиск був повищений в трубі. Чогось воно надавило або морозище посприяли і щось разом воно і вдарило. Врятував собаку з крижаної річки. Працівник комунального підприємства Ірпінської міської ради витяг із замерзлої річки Ірпінь песика. Тваринка провалилася під кригу і не могла вибратися самотужки. Попри 13-градусний мороз, чоловік, не вагаючись, ліг на кригу і витяг собаку на берег. Лягай. О, Боже. Давай, давай, тяни його. Вітечка, ти герой. Мій зайчик, я бачу. Бери його, кидай сюди. Від російської агресії страждають не лише люди, а й тварини. Після чергового ворожого обстрілу Харкова вибуховою хвилею винесло вікна у приміщеннях, де волонтери отримують врятованих тварин. Їх вивезли з деокупованих територій та зон бойових дій. Тепер вони потерпають від холодів. Це молодці, вчора приїхала з Авдіївки. Його врятували. Да, скажи. Пішли гідитися. У цих імпровізованих вольєрах понад 200 цуценят. Усі вони з деокупованих територій, де їх покинули господарі або із зон бойових дій. У Харкові ними опікуються місцеві волонтери. Цей маленьких цуценят вивезли з Курахова, з Донецької області. Там багато військових опікуються тваринами. До них перебуваються тварини, вони їх годують, наглядають за ними. І зараз вони переїжджають у друге місто, так міняють місце дислокації. І малих там просто не змогли залишити. Напередодні поряд із притулком для тварин впала ворожа ракета вибуховою хвилею у приміщеннях, де утримуються чотири лапи, повиносили вікна. Мене набрав нічний охоронець, сказав, що дуже гучно зранку. Мабуть, десь недалеко були вибухи. Собаки всі дуже перелякані, стрибають, намагаються вибратись через вольєри. Сказав, що повибивало всі вікна. Працівники притулку знайшли своїх підопічних переляканими та змерзлими у приміщенні. Тоді було 2 градуси морозу. Зараз вода вже не замерзала, тобто вона така. То коли ми зранку прийшли, то все було був взагалі. Тобто все замерзше було. Низькі температури найбільш небезпечні для цуценят, та ще їм потрібне сухе місце, де б вони могли зігрітися. Тож вольєри утеплили ковдрами. Також для утеплення вольєри насипаємо труху таку, яка збирає вологу всю, і цуценятам тепліше. Через сильні морози треба було терміново затулити вибиті вікна, тож волонтери звернулися до харків'ян по допомогу у соцмережах. Ну,
За один день вдалося затулити вибиті вікна у приміщення, де утримуються цуценята. Нині роботи тривають і в корпусах для дорослих тварин. Пленку нарізаємо, щоб закрити вікна. Так тільки прочитали, зразу набрали їх і приїхали допомагати. Ми з дому привезли просто шуруповерту, молоток, бо почитали, що це потрібно. Знали, щоб драбину захватили і такі чай ми взяли з собою, щоб розуміли, що люди їх треба якось теж підтримати і зігріти. Якщо ми кажемо за людей, люди можуть самі собі допомогти, а тварини – це наша зона відповідальності, ми повинні їм допомагати. Волонтери кажуть, для тварин потрібно будувати окремі теплі будки. Порахували, треба не менше 40, а будівельних матеріалів поки вистачає на 4. Потрібно строй будівельні матеріали, щоб їм влаштувати будиночку, будку, щоб вони могли зігрітися, тварини. Серед нагального ОСБ плити, дерев'яні бруски та саморізи по дереву. За прогнозами синоптиків, попереду ще кілька днів з морозами до мінус 15 градусів. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до розмовних студій. Далі нашим гостем буде Ігор Ташкевич, експерт з міжнародної внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!